Суми, 10 ранку, пам'ятник загиблим воїнам в Афганістані. Серед тих, хто прийшов згадати полеглих товаришів, Олександр Баня, капітан запасу, кавалер 3 бойових орденів. Проходив службу в Афганістані з вересня 1985 по лютий 1987. Я прилітав, 32 пробоїни на борту, за цей пот був нагороджений орденом Червоної зірки. Ну, в Афганістані був налітав 1200 годин нальоту, у нас було за всю службу налітав 800 годин. З полка з нашого кабульського ми потеряли 28 чоловік убитими, тому що попали якраз на стінгери. 86-й рік це були стінгери. Перші, які застали, це ми. Микола Єрьоменко у 1986-88 роках проходив строкову службу в Афганістані, місто Чарікар, 45-й саперний полк. З початком російсько-української війни, говорить, по-іншому подивився на військовий обов'язок. Треба свою батьківщину захищати, своїх рідних, свої села, міста. Так що, я думаю, ми ще станемо в стрій і будемо битись зі зброєю в руках за нашу батьківщину. Олег Корнієнко у 1988 році під час призову на строкову службу добровольцем пішов служити у В'єтнам. Зараз по-іншому ставиться до словосполучення «воїн-інтернаціоналіст». На тлі сучасної російсько-української війни такі терміни – вони виглядають дуже недоречними. І не дарма, що в сучасних Збройних силах України в ході цієї війни відбулася реформа, в ході якої повністю відмовились від, так би мовити, реліктів радянської доби, від форми, скажімо так, якихось там традицій, термінів. З 1922 року Радянський Союз постійно надавав так звану інтернаціональну допомогу. Це і Китай, і, значить, Монголія, і Корея, і Угорщина, Лаос, Мозамбік, Алжир, Єгипет, в общем, можна Нікарагуа, можна перераховувати весь світ практично. Коли ми говоримо про війну в Афганістані, то ми повинні чесно називати речі своїми іменами, а тобто, що це була фактично вторгнення Радянського Союзу на територію Афганістану геополітичною метою. І відповідно для цього вторгнення Радянський Союз використовував громадян радянських республік, мобілізувавши їх, там призвавши в армію, відправивши на війну. Щоб весь цей сором прикривати, використовувалися гасла типу воїни-інтернаціоналісти, інтернаціональний обов'язок, надання так званої братської допомоги іншим народам для боротьби з імперіалізмом і так далі. От, але насправді це був той самий імперіалізм. Від громадян приховували правду, не називали речі своїми іменами, часто кидали солдатів без належної військової підготовки.